Він із перших днів повномасштабного вторгнення допомагав нікопольцям, а коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, поїхав до Херсонщини, аби підтримати постраждалих попри обстріли, небезпеку. Це ще одна історія незламного жителя Нікополя Іллі. Чоловік розказав про жахіття, які бачив внаслідок повені, та про кохану дружину, яка його надійний тил. Про це все вустами нескорених, далі без коментарів. Я народився тут з 85-го року, тут проживаю, тут вивчився, потім вчився в Дніпрі і все одно повернувся сюди. У вас є дружина? Так. Разом ми вже 7 років, це мій тил, моя підтримка. Це, напевно, за щось мені зверху її дали, тому що вона мене дуже виручає і завдяки їй, моїм друзям, напевно, я спасаюсь морально. На початку було дуже страшно. Пам'ятаю перші дні, перші неділі війни, коли навіть ще не було обстрілів, просто сирени. То ми бігали в підвали, спускались з родичами, з дітьми, сиділи там час годинами. Почали обстрілювати одразу градами. Це були по 2-3 касети в день, це 40 пострілів. Ну, було дуже страшно, тому що град накриває дуже велику територію. І прилетіло через кілька неділь мені прямо під вікно, під офіс. Ну, вихід – це такий більш глухий звук, а розкатістий – це прильот. Дрон тільки по звуку, і не дай Бог його почуть біля себе, тому що там пару разів він пролітав, це не дуже весело. Десь раз-два в місяць буває, що можуть не стріляти. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що якщо приїжджає на ту сторону або МАГАТЕ, або якась місія, то вони затихають. Але потім компенсують це по 3-4 рази на день наступного дня або через день. Іронія, але це, я не знаю, як це передати. У нас побиті майже, напевно, вже всі школи. Вони цілять по насосній станції, по об'єктам інфраструктури, вишкам. Ну і комунікація. Там, де ми зараз знімаємо, через три будинки був випадок. Один був 200-й, 200-300-х, на жаль, цивільних, звичайних, просто люди. Ранок починається з того, що ти, як в якійсь грі, починаєш завдань. Або для військових, або для цивільних, або там по своїй професії якось ББ, там, ну, багато там, що приходиться робити. Тому, ну, 2-3 рази в день, то обов'язково. Але скільки там пострілів вони випускають, це вже не рахується. Зараз трошки цей страх нівелювався. Це, напевно, погано, але до цього звикаєш. Тим паче, коли треба надвести допомогу там, людям, бо ми дуже багато розвозимо. Коли підірвали Каховську дамбу, ви були там? Так, ми зібрали фуру. Взяли джип з причепом, нам людина подарувала великий катер з мотором. Ще резинові лодки, плот нам віддали, дуже багато води, кормів для тварин, їжі для цивільних. Катер привезли, лодки і всі такі приладдя, щоб евакуювати людей з навіть більш окупованих територій. А потім ці всі лодки передали військовим. Ми коли туди приїхали, ну це було таке відчуття, як якщо хтось грав в ігру «Сталкер», там є такі місця, де просто як смерть пройшла. Це був такий повінь, що аж закинули холодильник на забор. І там, де ми були, в містах, де ще не уйшла ця повінь. Це просто навіть дерева стоять такого мертвого якогось кольору. Ці тваринки, що були, не спаслись там. Ну, це таке, ну, видовище не дуже. Моя суб'єктивна думка, що, напевно, навіть після нашої перемоги ціль мого життя буде просто допомога комусь, хто в цьому потребує. Матюкатись можна? Можна. Захищай, допомагай або не пи***й. Оце найголовніший заклик.